Четверо молодих людей вирішили зробити у Коломиї культурно-мистецький захід для молоді. Для цього запросили юнаків та дівчат до ресторану «Флірт». Акція була благодійною. Що ж намагалися донести організатори однолітка? Дивіться далі. Акцію приурочили до проведення конкурсу «Княгиня Покуття», який відбудеться 8 березня в Коломиї. Головна мета – зібрати кошти для дітей міста. Головні організатори Олександра та Галина запросили ще двох юнаків – Богдана та Максима – для допомоги в організації заходу. Молоді люди задоволені своєю вечіркою. В нашому місті є дуже багато дітей, які знедолені, можна так сказати. І родичі не можуть їх так підтримати, як можуть підтримати наші родичі. І ми проводимо цю вечірку раді того, щоб допомогти цим діткам. Мої всі друзі і хлопці дуже нам допомогли, як в організації, так і в нашій програмі. Ми дуже раді, що в нас є такі люди, які можуть завжди нам допомогти в будь-якій хвилині і навіть на проведенні цієї вечірки. Мій тато, він не раз проводив всякі такі благодійні акції, щоб проводив мотогонки, які, ну, просто це є людям, ну, весело, вони цим задоволені. Ну, ми так вирішили з Сашою провести те, щось таке цікаве. Так як 8 березня буде проводитись конкурс «Княгиня Покуття», конкурс краси в Коломиї, то умовою для дівчат було проведення благодійної акції. Так що ця вечірка, яку ми влаштували за допомогою, ну, нас, наших сил, це все піде на благодійність, все заради благодійності. Мене нічого не заставляло, просто от виникла така ідея у дівчат, я вирішив цю ідею підтримати, пройти, допомогти, чим зміг, поміг. Я сподіваюся, що все буде на найвищому рівні і всі будуть задоволені тепер сьогоднішньою вечіркою. Запрошуємо вас знову! Однак не тільки молодь того дня завітала до одного з кращих ресторанів міста, щоб розважитися. Серед гостей були присутні і батьки організаторів. Зокрема, Лариса Довганюк відзначила, що їй приємно, коли її дочка займатиметься благодійністю. Підтримала її і подруга з Чернівців. Я і буду допомагати своїй дочці, і допомагаю. І є певна гордість і за свою дитину, і за нашу молодь. Гордість за те, що вони не втратили свою духовність, людяність і віра в те, що за нашими дітьми майбутнє нашої Коломиї, нашого краю, нашої держави. Я хочу нашій молоді побажати удачі, Божого благословення, всього самого найкращого, щоб збувались їхні мрії і щоб вони втілювали ці мрії в життя і забезпечили так само собі і нам достойне майбутнє нашої країни. Можна так сказати. Хотіли себе вчити сьогодні в такому проєкті? Звичайно. І ми будемо... Чому? Бо молодість – це є молодість, це є весна, це є краса. Дякую вам. Всі дівчата того вечора мали нагоду вдягнути вечірні та коктейльні сукні, а двійку маленьких янголят створювали чудовий настрій для всіх присутніх. Та організатори на цьому не зупинятимуться. Вони і надалі будуть проводити такі благодійні акції. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».